10-сантиметрові снігові замети по всьому Дніпру долають близько 130 одиниць техніки. І ще 140 міська рада тримає в запасі від суміжних КП. 27 тисяч тонн соляної суміші з гранітною крихтою закупили ще влітку. Один день боротьби місто обійшовся в 1 000 000 гривень. Всі наші комунальні підприємства, всі наші підрядні організації в зв'язку з так називаємим оранжевим статусом випадіння снігу, а це найвисока степень, яка тільки може бути, в наступні троє суток вони переведені на 20-часовий варіант несення служби. Тобто круглосуточно ми будемо убирати сніг на території всього міста Дніпр. Сам Михайло Лисенко настільки переживає за дніпрян, що вдався до європейських технологій прогнозування погоди. Я зареєструвався на приложенні Люфтханза як стажер-пілот аэропорта Мюмингема. Я получил у них платное приложение. Я плачу за него 65 евро в месяц. И они дают данные о осадках в городе Днепр, точнее, чем весь наш гидрометцентр Украины вместе взятых. То есть, если они говорят, что осадки выпадают в 14 часов 50 минут, то осадки выпадают в 14 часов 50 минут. Згідно ексклюзивної інформації, за півтора дні снігу випало, як за 3 тижні. Тим часом ДСНС звітують. На даний момент всі проблемні ділянки ліквідовані. По місту всі дороги проїзні, як в'їзд-виїзд у Дніпро. Працюють пожежно-рятувальні підрозділи разом з дорожніми службами. Це Петропавлівський район, теж фура перекрила, тобто склалася, скажімо так, на участку, де був ожили. І Криничанський район. Думаю, що протягом 20-30 хвилин цих дві, скажімо так, навіть не дільниці, а дві таких точечних проблемних участків, вони будуть ліквідовані і продовжиться далі рух. Важкою ніч була й для поліцейських. Вони працювали в посиленому режимі. За денну зміну сталося 28 аварій, вночі лише 7. За таких погодних умов кількість ДТП не перевищує звичних меж, каже прес-секретарка поліції. Усі зіткнення трапилися переважно через порушення правил дорожнього руху. Водії не обирали безпечної дистанції, безпечного інтервалу, і тому неправильно проїжджали перехрестя, тому траплялися такі випадки. Двоє ДТП було у нас з потерпілими. У 5 випадках водії склали європротокол, у 6 випадках водії зникли з місця ДТП. Ці матеріали будуть передані у відділ дізнання та розшуку. Окрім ДТП, не меншою проблемою для поліцейських став обрив лінії електромереж. Причиною став сніг, який налипав на дроти, і під його вагою ті рвуться. А ще, звісно, через дерева, що також валяться через сніг. Такі патрульні за нічну зміну виявили близько 500. 5 з них впали на авто. Валив сніг і електроопори. Загалом негода без світла залишила більше 100 населених пунктів області. Це приблизно 50 тисяч абонентів. Електроживлення більшості ДТЕК обіцяв відновити до 7 години вечора. Було организовано дежурство 34 бригад, и за вчерашний вечер и эту ночь мы восстановили 63 линии 6-10 киловольт, которые в свою очередь питают 57 населенных пунктов. 3 линии 35 киловольт было восстановлено, включено в работу, и 3 линии 150 киловольт. Якщо ви помітили обірваний електропровід, не наближайтесь до нього. Краще повідомте про це на гарячу лінію ДТЕКу, аби вирішити цю проблему. Проте найкращим способом боротьби із наслідками негоди – їхнє попередження, де це можливо. Наприклад, на виконкомівській 57 впало дерево, яке місцеві мешканці давно просили спиляти. Звернення писали ще серпня минулого року, проте його ніхто так і не прибрав. 4 письмові заявки, на що нам прийшов відповідь, що ми спилимо до кінця року. От ми бачимо февраль. Упала огромная многотонная ветка, которую, слава богу, что не было машин, не было людей, пешеходов. То есть это было в районе 9 часов, и никто не проезжал. Если бы был несчастный случай, до чего мы это все доводим? Давайте все делать вовремя. А ми готові, як жителі, допомогти. Деяких небезпечних ситуацій можна було б уникнути, аби тільки вчасно на це вказав здоровий глузд. Шляхом експерименту ми встановили, що гранітні плити на пішохідних доріжках, як тут, на вулиці Моніторна, взимку перетворюються на справжню небезпечну перепону. Явно не кращий вибір. Створюємо майбутнє сьогодні. Микола Царенко. Виявляється, що в них і просвітницька місія є. Тепер ми знаємо, що про цей квазі-добробут подбав пан Царенко. Дякую, щиро. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко, Тарас Іванов, Дарина Ковальська. Новини 9 каналу.